всі ми вчимося, всі пробуємо перший раз. Це добре. Треба буде 20 разів попробуєш. Це ж для того ці тренувальні вправи і придумані. Щоб ви навчилися влучати в ціль. 11-класниця Хмельницького ліцею номер 9 Анастасія Додієва разом із однокласниками на практичному занятті з предмету «Захист України у мультимедійному тирі». Ми сьогодні відпрацьовували навички прицілювання, техніка безпека, прої тримали не вперше в житті, але саме в інтерактивну доску стріляла вперше. Писали заяву про перехід в іншу групу, так як дівчача група в школах – це медична підготовка. Хлопці більш тактика. Тому написали заяви, перевелися в іншу групу, ну і тепер з хлопцями. Майже два місяці практичні уроки з предмету «Захист України» 11-класникам та випускникам училищ Хмельницької громади проводять у мультимедійному тирі, каже директор навчально-тренувального центру Олександр Стіборовський. Два рази в неділю, по вівторкам та четвергам, з 9 до 13, діти займаються у нас. Це такий інтерактивний мультимедійний комплекс, який дає можливість навчити дітей стріляти. У нас тут є два автомата, два пістолета і реактивна протитанкова граната. Моделюється ситуація люба. Ми можемо моделювати мішені на екрані, як і в тірі, так в лісі, в місті, в полі, де завгодно. У нас в країні йде війна, тому ми маємо вчитись, щоб бути хоча б підкованими в цьому. Перша ціль у нас була просто мішень, друга вже динамічна у нас, як обриси ворогів. І стріляємо з АК, з автомату. Тренуються 11-класники у тирі на автоматах Калашнікова, які переробили для електронного тиру. Також старшокласники у тирі мають змогу постріляти на електронному симуляторі РПГ-22. З реактивної протитанкової гранати, як і з автомата Калашнікова, учні стріляють по черзі. Давай, ще нижче. У мультимедійному тирі 11-класники ліцею номер 9 вперше, розповідає викладач предмету «Захист України» навчального закладу Валерій Двірник. В цьому інтерактивному тирі в нас поділено наші класи на дві підгрупи. Одна займається це стрільбою в нашому тирі, а друга займається тактичною медициною. Я побачив пораненого, твої рухи, що ти робиш, як, що, до чого. Починаємо як по системі марш. Живий, живий. Зброю викинув. Кровотеча в праве передпліччя. Бистріше, бистріше. Сильніші рухи робимо. Сильніше, ще раз, затягуй. Сильніше, ти вже ще сильніше затягуй. 11-класник Тарас Журавель розповідає, що робив на практичному занятті з домедичної підготовки. Наложував турнікет, домедичну допомогу пораненому бійцю та евакуював з червоної зони в жовту. І кожен повинен це вміти. Повинен, як ви розумієте, як правильно спасати життя людині. Це може пригодитися любому. Потрібно вміти це робити. Швець Тарас був у ролі пораненого. У мене було поранення, і мене вивозили з червону і жовту зону. Я був і пораненим, і тренувався накладати турнікет і евакувати. Після практичного уроку учні міняються місцями. На цій локації ми даємо мінімальну домедичну підготовку для того, щоб вони мали поняття, як встановити кровотечу, масивну кровотечу. Тобто мінімальне поняття системи марч по медичній підготовці. Тут ми хлопцям даємо максимально більше практики. За словами Юрія Рибака, навесні старшокласники закріплюватимуть утримані у тирі навики на полігоні. Наталя Сідова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.